Вулиця Краківська. Тут зараз пожежники приїжджали. Щось замкнуло, напевне, коробка. З-під землі щось димить. Кабель, напевне. Землі кабель загорівся.
забив. Thank you.
Я думаю, що треба вийти за якісь такі веселі постійні дрова, а так, щоб просто вимити і піти окей. Зараз є пісня, яку ми з ним ще не репетували, але я, ви її всі знаєте, тут не головна гітара, тут головне, щоб співали все разом, добре? В ній є тристо, він звучить ось так, загал тристо, тристо, тристо. Так, я кричу одна і потім ви кричите. Добре, дітей вже, я думаю, немає, так що всі разом. Добре, що ви прям нас на всіх увідись почули. Подивіться, у вас багато, так що у нас все вийде. Давай перепетируємо. Обана. Заєбіс! Наливай кохана. Мою вицю країну мусить бути з нами. Обана. Заєбіс! Поки тут у центрі мова, ми вам пісні граємо. Найласкавим москалям, коли братця пальне. Романа, заєбісь! Наливай кохана, покольорить Україну, до сил буде з нами. Романа, заєбісь! Пива, водка, раки, хто не з нами, той не дай, де собі не з нами. Жаба грає вову в купу, думає, що так.